тюльпан айскрім, морозиво, пломбір, як його ще називають. Один із пізніх сортів тюльпанів. І ось уже основна маса тюльпанів відквітла, а він тільки починає квітнути. І ось він так розкривається, бо вся краса його в розкритті, звичайно. Тюльпан невисокий. Десь сантиметрів 25, можливо 30. Дуже добре виглядає в композиції з віолою, ірисами, фіалками. Квітне одночасно із карликовими ірисами. Тому якщо його підсадити разом із ірисами, а також додати віолу, ну і ще деякі квіти, то він в композиції буде домінантом. Висаджувала його окремо від інших квітів в буйстві. Інших квітів він губиться. Тому зараз я йому виділяю почесне місце і створюю для нього окрему композицію. Квітне довготривало. Восени висаджую в компостний ґрунт і тому не підживлюю вже після цього нічим. Не навесні, до квітнення, не після квітнення. Ефектно виглядає в групових посадках, коли тюльпанів до 10 штук. Невибагливий і привабливий.